11. Осторожно, двери зачиняются. Наверное. Наступный припынок – круглая лодка. Осторожно, двери зачиняются. Валкшатов Станислав Алексеевич, один з організаторів і керівників партизанського руху по громадянську і Велику Отечественную войну, командир батальйону мотострілкової бригади спеціального призначення, секретар 1942-го, командир партизанського отряда наркомата Тяркослепки СССР Мясовой, який дійничав у Мінській області, а тимчасовий член Мінського подпольного горкама КПБ. Наступный припынок – завод игристых вин. Осторожно, двери зачиняются.
Наступный припынок – радиальная. Осторожно, двери зачиняются.